Скандалу не відбулося поки що. 9 грудня в обладміністрації пройшла технічна нарада з виконання рішень щодо будівництва Ташлицької ГАЕС, прийнятих наприкінці серпня. Громадських активістів-екологів на захід не запросили, втім вони все ж прийшли. Що з цього вийшло, дивіться далі у матеріалі. Запуск третього гідроагрегату Ташлицької ГАЕС, про що йшлося на нараді у серпні, неможливий без затоплення під Олександрівське водосховище нових територій. І це при тому, що вже кілька років, як екологи, виграли судову тяганину з енергоатомом та довели, що 27 гектарів заповідних земель раніше було затоплено незаконно. Та замість того, аби виконувати постанову суду та повернути затоплені території до складу регіонального ландшафтного парку, енергоатом замахнувся на чергове розширення та прагне подальшого затоплення ще 26 гектарів цінних земель. Дана перспектива обурила громадських діячів, які борються за збереження заповідної території, тож вони прийшли на нараду, аби заявити про протест. Проте головуючий, перший заступник губернатора Микола Романчук, наголосив, даний захід суто технічний, тож екологічні, моральні чи політичні резони тут недоречні. Ми – це робоча група, яка сьогодні цього питання не ставимо. Ні порядок денний не ставимо, не обговорюємо його, і воно тут ніде не звучить. Тобто воно ні до якого питання не підходить. Учасники наради зголосилися затвердити межі Національного парку Бузький Гард, до якого і мають відійти спірні 26 гектарів регіонального ландшафтного парку «Гранітно-степове Побужжя». Проте з'ясувалося, що наразі готовий лише загальний проект нацпарку. Інша ж документація застаріла та не пройшла необхідних узгоджень. Тож вирішили відновити діяльність робочої групи, яка нарешті впорядкує розподіл земель між національним та регіонально-ландшафтним парками. Керівництво останнього наголошує, рішення про належність йому земель є компетенцією обласної ради, а те, що суд зобов'язав не затоплювати нову, а навпаки осушити попередню ділянку, для чиновників не указ. Облсовет для мене командир. Це определяється цивільним кодексом. Значить, він вивів ті 27 гектар, так розумію, ви о них говорити будете, і я виконую його команду. 26 гектар виведе, і я буду виконувати ту команду. Все. Для мене рішення облсовета, а не рішення судов, ні судов, вони мене не касаються. Они касаются облсовета, поэтому я буду выполнять решение облсовета. Громадські активісти, присутність яких не вплинула на перебіг наради, наголосили, мовчки спостерігати за знищенням заповідних миколаївських земель не збираються і будуть стукатися всюди, де депутатів облради, міністерство та до суду, але свою позицію захистять. Анастасія Прокоф'єва та Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».